35-та середня школа Кам'янського готова відкрити двері для школярів 1 вересня. В навчальному закладі, кажуть, вже розробили план організації освітнього процесу в умовах карантинних обмежень і дотримуватимуться усіх протиепідемічних рекомендацій. Два рази на день прибирання в класних кімнатах і дезінфекція зранку і після занять. У нас є черговий адміністратор і є чергові вчителі, які звучать біля кожного входу до школи. Тому що у нас відкриті три запасні входи, щоб була мінімізація руху до школи. Директорка школи говорить, мають все необхідне. Медпункт забезпечили контактними термометрами, антисептиками та облаштували ізолятор. Підготували і класні кімнати. В кожній є аптечка, стоять контейнери для використаних масок та розміщені пам'ятки, як уберегти себе від коронавірусу. Організували і класи на відкритому повітрі. На сьогодні школа номер 35 вже забезпечена дезінфікуючими, антисептичними і миючими засобами. А також маємо 5 інфрачервоних безконтактних термометрів для вимірювання температури тіла. В кожному навчальному кабінеті є засоби особистої гігієни. Батьки придбали маски та респіратори для своїх дітей. До навчання в нових умовах готова 11-та гімназія. В коридорах розмітка про соціальне дистанціювання, а парти у кабінетах розставили на безпечній відстані. Також закупили засоби індивідуального захисту для вчителів та учнів. Директорка гімназії розповідає, правила для учнів початкової школи та старшої трохи різнитимуться. Учням початкової школи можна буде пересуватися по закладу без масок. Вимоги до учнів старшої школи, вони в заклад заходять і пересуваються коридорами тільки в масках, а на уроці вони можуть бути без маски. Те ж самі вимоги для вчителів. Початок робочого дня – це скринінг температурний, який здійснює медичний працівник на вході в заклад. Педагоги зізнаються, вже встигли скучити за своїми учнями, та й дистанційне навчання далося нелегко. Тому попри карантинні правила, вони з нетерпінням чекають 1 вересня. Навчання в стінах закладу, воно буде комфортніше. Звісно, ми будемо вживати всі заходи безпеки, будемо профілактику, дезінфікувати все. Але все ж живе навчання, воно набагато ефективніше, ніж дистанційне. Пані Олена – мати одного з учнів гімназії. Каже, за безпеку дитини не хвилюється, бо бачить, заклад 100% готовий до навчання в умовах карантину. Сподіваюся, що вони будуть зручними, оскільки все в кабінетах передбачено. Є дезінфектори. Я думаю, що всі діти будуть у масках, усіх вони вже є. Контейнери для використаних масок. Я думаю, що все буде гаразд. Школа підготувалась добре. Щоб забезпечити 40 навчальних закладів всім необхідним, з бюджету Кам'янського виділили понад 2 мільйони гривень. В департаменті з гуманітарних питань кажуть, цих коштів вистачить до кінця першого навчального семестру. На цьому тижні уже всі заклади навчальні будуть забезпечені повністю дезінфікуючими засобами, антисептиками, миючими і всім необхідним для організації навчального процесу. Зараз йде процес консультування або інструктажів для працівників закладів освіти і інструктажів для батьків, якою повинна бути поведінка і якими будуть умови роботи в новому навчальному році. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».